Міняємо підшипник, приїхав, гримить щось, шумить щось, скажемо мало. Підшипника взагалі не є тут. Робота, шофери. Їздимо, блін, капець. Ужас. Бомба. Їдемо далі. Йдемо розбирати, видко, що там ще. Капець, блядь. А з другої сторони? Маємо другу сторону. Да, блядь. А ти вже має слабо ходити. Ні, ти вже не такий диск, чи... Ну, теж, ну, має мало. Там має серйозно. Да, бля. Так от. Ну, розберемо довідку. Вскриття покаже.